та й на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 7 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Втрат серед бійців ЗСУ немає. З настанням сутінок окупанти обстріляли оборонні укріплення об'єднаних сил біля станиці Луганської, Красногорівки і Лебединського. Накривали вогнем з гранатометів і кулеметів. Наші військові кореспонденти побували на українських позиціях. Звідти їхній репортаж. Завжди на поготові. Заряджений кулемет – гордість піхотинців на цій позиції. Крупнокаліберний кулемет не свята. Взагалі він застосовується як зенітний кулемет командира танка. Модифікована волонтерами зброя ніколи не підводить. Владислав із захватом розповідає про переваги кулемета. Головна, що тривалість безперебійної стрільби значно збільшилась. Короба по 50 штук, ленти на 50 куль. Але якщо, можливо, скріпити більше, і, наприклад, кулемет ДШК не витримував вже такого температурного режиму, навантаження. Це вже витримує. Плюс вага і простота. Чи не щоночі з нього піхотинці відбувають бажання противника атакувати. Коли група заходить, там, наприклад, 8 чоловік, розподіляються на 2 групи по 4, починають такий провокаційний вогонь, такий хвилюючий вогонь, тобто з підствольних гранатометів закидати. Вони навіть, якщо не прицільний, вони сподіваються на те, щоб ми всю свою увагу привернули ці хвилюючі групи, а інша група, в свою чергу, виконує інші задачі. На нульовому рубежі, попри обстріли, піхотинцям вдалося створити домашній затишок. Підземна хатка зведена власноруч із любов'ю, каже Сергій. Кирпич, пісок, глина. І всі руки бійців збудували з нуля. Побілили, щоб це було естетично, щоб було приємно військовослужбовцям. Групка «Мазанка» дає можливість економити дрова, по-хазяйськи пояснює Сергій. На фронт він пішов, лишаючись діючим головою сільради. Громадою керує дистанційно. Порядок намагається підтримувати й на передовій. У бліндажі бійці мають навіть бібліотеку. Бібліотеку збирали по старому селу. По селу, де закинуті хати, знайшли бібліотеку в одній хаті, яка валялася, їм криша була розбита, дощом заливало. Для колишнього вчителя інформатики справжньою несподіванкою стала знахідка – біографія Сократа. У мирному житті він її не встиг дочитати. Повість його літ з юних дитинств, якого він повстрічав своє перше кохання. Гадки не мав, що колись ту саму книжку того автора побачу. На війні. Так, на війні. В розбитій хаті, де наперед, ми зайшли, а вона перед ногами лежить. Та головною гордістю бійців є лазня, зведена теж власноруч. Ось наша банька. Тут чисто душова, тут кімната парилка. Тут бійці паряться, сюди виходять, обмиваються, там стоїть бочка теплена, утеплена з водою. Тут можна побритися, можна помитися. З матеріалами допомогли волонтери. Зводити та облаштовувати приміщення доводилось під кулями. Та головне бажання навіть у нелюдських умовах почуватися людиною. Фронт фронтом, а головна людина повинна відчувати, що вона людина. Ольга Требинська, Ірина Баглай, Андрій Костюк та Анатолій Воробей із Луганської області. Телеканал «Інтер». Військовополонених українських моряків у Москві збирається відвідати уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Але для цього їй потрібен дозвіл від росіян. На своїй сторінці у Фейсбуці омбудсмен також повідомила, що у бранці Лефортовського СІЗО побували представники Московської громадської спостережної комісії і запевнили, умови утримання прийнятні. Йдеться про одиночні камери 2 на 1,5 метри. Троє поранених моряків перебувають в ізоляторі Матроської тиші у медичній частині. Нагадаю, 25 листопада прикордонний корабель Росії вчинив провокацію, протаранив український буксир в Азовському морі. Далі окупанти обстріляли 3 українські судна біля Керченської протоки і захопили їх разом з екіпажами. Спершу 24 полонених доправили до Сімферополя, а потім перевезли в Москву. Через відкриту російську агресію на морі українська влада оголосила воєнний стан у 10 областях країни. Звільнити захоплених українських моряків вимагають від Росії Сполучені Штати. Доки цього не станеться, офіційних переговорів між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним не буде. Про це заявив держсекретар Майк Помпео в інтерв'ю телеканалу CNN. Нагадаю, на полях саміту G20 в Аргентині була запланована повномасштабна двостороння зустріч президентів США та Росії – віч-навіч. Американська сторона її скасувала.
Трамп скасував зустріч, тому що поведінка росіян була обурливою і такою, що суперечить міжнародному праву. Українців, яких вони захопили в протоці, необхідно звільнити. Президент хотів надіслати чітке, недвозначне повідомлення про те, що ми вважаємо неприйнятну таку поведінку, і тому він скасував зустріч. Сьогодні в Україні починаються збори резервістів та військовозобов'язаних. Триватимуть вони близько 3 тижнів. Крім того, в 10 областях, де запроваджений воєнний стан, проведуть навчання з представниками загонів територіальної оборони. Відпрацьовуватимуть бойове злагодження. У Міноборони наголосили, мобілізацію оголосять лише в разі відкритої агресії Росії. У справі про обвал даху спортшколи у місті Вишневому, що під Києвом, з'явилися перші затримані. Це директор фірми-генпідрядника, виконроб та підприємець, який проводив технагляд. Усі вони у СІЗО. Кримінальне провадження відкрито за 2 статтями – порушення правил використання промислової продукції та зловживання службовим становищем. Нагадаю, дах будівлі спортивної школи упав у суботу. Обійшлося без жертв, адже тренер почула, як тріщать конструкції, і встигла вивести дітей з приміщення. Зараз тривають ще експертизи, тому що була заява у нас стосовно того, що кошти, які були виділені на будівництво цього спортивного залу і будівлі взагалі, вони могли використані бути не по призначенню. Про масштабну корупцію на одеській митниці заявили місцеві підприємці. Зазвичай бізнесмени не говорять про таке з журналістами, щоб не псувати стосунків з фіскалами. Але цього разу терпець їм урвався. Чому, розкажуть мої колеги. М'які іграшки, велосипеди. Олександр Бучков із Одеси близько 10 років імпортує дитячі товари з Китаю. Підприємець стверджує, його принцип – працювати легально, але останнім часом це стало неможливо. Ніхто не буде працювати, якщо не занесе гроші. Наразі Бучков – біла ворона і відверто розповідає про корупцію на одеській митниці. Мовляв, схем дуже багато. Існують і фірми-посередники, через які нібито швидко, але за гроші оформлюють вантажі. А найпоширеніша практика – звичайні хабарі. Стверджує, хто відмовляється їх давати, потрапляє в бюрократичне пекло. Якщо ти в списках, якщо ти в темі, значить ти проїжджаєш по зеленому коридору. Тебе не досматривають. Ці спеціальні досмотри ставлять для того, щоб люди платили. Бучков навіть називає таксу – $300 за безперешкодне розмитнення одного контейнера з товаром. Переконує, на митниці є спеціальні люди, які ведуть так звану чорну бухгалтерію. Ця фірма розтаможила, значить, в цьому місяці 100 контейнерів, значить, вона нам повинна $30 000. В кінці місяця приїжджає чоловік к цій фірмі, вони передають ці $30 000. Все, ця фірма далі працює. І так кожен місяць. За словами Бучкова, буває і так. Спочатку фіскали накладають арешт на вантаж, а потім він зникає. І навіть якщо суд згодом знімає арешт, товар не знайти. Ось так нам видали товар сьогодні. На одеській митниці з нами відмовилися говорити на камеру, а в письмовій відповіді спростували всі ці звинувачення. А от голова громадської ради при одеському управлінні ДФС стверджує, на митниці працює більш ніж 20 корупційних схем. З кожної схеми ставляться образно там такси, плани поступлень. Тобто все, що було, все це в худшому своєму представленні возвратилось. За словами Берестенка, один із корупційних клондайків – контрабанда цигарок України і ЄС. Про це свідчить і нещодавній випадок, коли на пляж під Одесою під час шторму викинула баржу з рекордним тютюновим вантажем. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. У Черкасах майже 300 інвесторів новобудови вже 2 роки не можуть вселитися в свої квартири. Люди вклали у будівництво гроші, проте змушені поневірятися по гуртожитках та орендованих квартирах. Чому забудовник не видає ключі від нових осель? Дізнавався Станіслав Кухарчук. 10 років тому замість висотки тут знаходився затишний театральний сквер, який, попри обурення городян, депутати передали в оренду приватному підприємцю. Він пообіцяв збудувати тут торгівельно-розважальний центр і зону відпочинку. Ще через 2 роки депутати так само одноголосно віддали підприємцеві вже у приватну власність територію скверу. Після чого про ТРЦ він одразу забув і почав зводити житловий будинок.
Відтоді змінилося кілька власників забудови. Останній розпродав квартири ще на етапі будівництва. Людям пообіцяли здати висотку 2015-го. Дві секції вже готові до вселення. Олена показує паспорт, уже навіть прописатися встигла, а потрапити до своєї оселі не може. Тут плакати надо. От, плакати надо. Нема де жити. Представляєте, нема де жити. Приписка є. Але туди ніхто не пускає. Там все закрито. Будинок зводили коштом пайової участі. Люди вклали в будівництво понад 100 мільйонів гривень. Більшість уже оформили навіть право власності на квадратні метри. А й досі змушені жити в найманих квартирах. В охоронця суворий наказ від забудовника. Нікого на територію не пускати. Не треба знімати. Так а що значить не треба знімати? Чому ви зачиняєте двері? З представником забудовника нам вдалося зв'язатися лише телефоном. Він пояснив, квартири власникам може віддати тільки після того, як вони створять ОСББ. А це можливо лише після підключення до газової мережі. Там три будинки, два будинки, там саме будинок не знаю. У нас є все, світло, газ, світло, вода, зроблені всі внутрішні роботи. Єдине, що нема внутрішнього газопостачання. Черкаські газовики лише розводять руками. Мовляв, газогін до будинку підведений, але без спеціального дозволу від Держгірпромнагляду. 12-поверхівку вони не мають права підключати. А забудовники з цим чомусь не квапиться. Вони обіцяли, що ці дозволи вони отримують в найкоротший термін. Вони чітко знали, що їм необхідно взяти ці документи, чомусь не змогли цього зробити. Адвокат пайовиків називає ситуацію абсурдною. Пояснює, Держгірпромнагляд давно не існує як структура, а його правонаступник таких дозволів не видає. Крім того, ще у квітні 2015-го забудовник звертався до Міністерства ЖКГ для надання дозволу на газифікацію висотки. І там його погодили. Останні розвернення були в Мінрегіонбуд, нібито витребували наші документи, бо вони навіть не знали, що вони перед цим це погодили. Я всі ті документи направив їм, то поки що чекаю від них відповіді. Пайовикам будинку вже набридло ходити замкненим колом. Люди у відчаї, якщо найближчим часом їхнє питання не вирішиться, готові навіть перекривати дороги. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. На Львівщині під загрозою вирубування опинився цілий дубовий гай. Активісти кажуть, майже півсотні дерев хочуть спиляти як аварійні. Чи так це насправді? З'ясовувала Галина Якушко. Близько 50 дубів планують вирубати працівники Стрийського лісгоспу. Все нібито тому, що дерева ростуть біля дороги і становлять небезпеку для людей. Документи про ймовірне вирубування потрапили до місцевих активістів. Вони обстежили дерева. Ось ми маємо цей дуб, який назначений в рубку. Хоча б в ньому було б достатньо відрізати одну оцю гіляку, яка надвисає над дорогою. І цього б було б цілком досить. Ну, це так, якби, знаєте, у людини охворів палець, а їй відрізали цілу руку. Бачимо клеймо, бачимо відвод. Ну, основне – це клеймо. Активісти переконані, дерева хочуть зрубати і продати. Діаметр стовбура понад 25 сантиметрів, а отже, деревина є діловою. Тобто за неї можна отримати чималі гроші – від 500 доларів за кубометр. Це вже крупна рахується ділова деревина. І тому вони попали, мабуть, саме тому вони попали в рубку, як небезпечні дерева. В той же час в глибині бачимо лісу, стоять зламані, нахилені дерева, які абсолютно не відведені. Директор Львівського лісового господарства на конференції в Києві, його заступник у Львові в адміністрації, пояснити, чому збираються вирубити цілий дубовий гай нікому. Деякі деталі вдається з'ясувати хіба що телефоном. Чиновники кажуть, спиляти дерева їх попросили місцеві жителі. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія, а отже все за законом. Вітер може його далі вивернути воно і становить небезпеку для людей і для транспорту, який їде по дорозі. Здорове дерево, націлене, націлене під кутом, воно несе небезпеку. Ви розумієте це? В екоінспекції прокоментувати ситуацію не змогли. Зараз проводять перевірку. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. До трьох зросла кількість жертв паливних протестів у Парижі. Поранено понад сотню людей, з них 23 правоохоронці. Пікетники трощили вітрини крамниць, підпалювали автівки, тріумфальну арку розмалювали образливими надписами на адресу президента Макрона. Затримано 400 мітингарів.
Нагадаю, протести у Франції виникли через збільшення цін на пальне. Еммануель Макрон доручив уряду провести сьогодні перемови з представниками так званих «жовтих жилетів». В американському штаті Іллінойс вирує торнадо. За добу нарахували 22 смерті. Найбільше вдарило по містечку Тейлорвілл. Там травмувалася 21 людина. Пошкоджені будинки та лінії електропередач, буревій виривав дерева з коренем. Без світла залишились понад 2000 жителів. У німецькому Нюрнберзі відкрився один із найдавніших різдвяних ярмарків у світі. Через велику кількість дощених кіосків його називають «маленьким дерев'яним містом». Чим там розважають та пригощають гостей, знає Оксана Гашева. У повітрі аромат прянощів та гріндвейну, а довкола вогні та сотні яток. Так вас зустріне один з найпопулярніших європейських ярмарків у Нюрнберзі. Щороку від кінця листопада й до початку Різдва це місце відвідують 2 мільйони людей. Стількох захоплених відвідувачів можна побачити хіба що в Діснейленді. Тут на ярмарку всюди торгують сотнею видів ковбасок, пряниками, теплими напоями та солодким мигдалем. Сувенірні крамниці обвішані лускунчиками та ялинковими кульками. Люди ніби поринають у дитинство, катаються на каруселях, розмальовують свічки, печуть імбирні пряники, надсилають друзям листівки-сказки. Я раніше бував у Нюрнберзі, але не на різдвяні свята. Зараз тут надзвичайно цікаво, аж очі розбігаються. Ще й глінтвейн можна придбати, чи не на кожному кроці. А ще тут я скуштував імбирний хліб із вишневою начинкою, вкритий шоколадом. Це просто неймовірно. Насолоджуюсь кожною мицю, проведеною тут. Відкриває ярмарок його символ – різдвяний янгол. Щороку на цю почесну роль обирають найвродливішу дівчину міста. Обраниця в золотому вбранні виходить на балкон храму Богоматері та оголошує про початок святкування, після чого спускається і роздає подарунки дітям. Ми з друзями тут просто у гостях, ми туристи. Зараз у Нюрнберзі навчається мій друг, тож я подумала, це чудова нагода заодно відвідати відомий ярмарок. Я тут уперше і мені вже кортить усе оглянути. На вулицях міста можна побачити зображення ангелів та сніжинок. Доповнюють атмосферу традиційного сімейного свята театралізовані вистави про народження Христа. Тут не лише великий вибір страв та красиві декорації, а й особлива атмосфера. Всі такі щасливі, усміхнені. Думаю, причина такого успіху – це дух Різдва. Це ж таке прекрасне свято. Усе, що з ним пов'язане, теж стає прекрасним. Закінчуються предріздвяні гуляння 24 грудня. Однак лише для того, щоб дати дорогу головному святу, яке відбудеться наступного дня – Різдву Христовому. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». За 200 Санта-Клаусів одночасно з'їхали зі схилу в американському штаті Мен. Передріздвяний масовий спуск влаштовують вже 19 років поспіль. Щоразу лижники та сноубордисти збираються в найбільшому в штаті гірському курорті, аби у вбранні Дідів Морозів проїхатися місцевими схилами. Окрім веселощів, захід має благодійну мету. Учасники збирають гроші на подарунки до свята та допомогу нужденним. Цього разу на доброчинність передадуть 4 тисячі доларів. Я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок. О півдні буде наступний випуск новин з Олександром Васильченком. А ми побачимося завтра. На все добре.